Хоч процес волевиявлення місцевих виборів 2020 закінчився минулої неділі о 20:00, перипетії довкола виборів тривають і досі. Разом з інформаційним вакуумом, а саме відсутністю офіційної інформації довкола виборів, у суспільстві сформувалась певна розгубленість. Що саме відбувається? Сьогодні Фейсбук переповнений багатьма суперечливими публікаціями, які і без того підігривають вкрай напружену ситуацію довкола Хуської міської територіальної виборчої комісії та оголошення результатів. Сьогодні члени комісії кажуть, що на них тиснуть та перешкоджають їх роботі. Обстановка дуже напружена, політичні сили не згідні, ні одна політична сила, ні інша, всі сторони не згідні з результатами виборів і старається вплинути на територіальну виборчу комісію і на її рішення при повторному підрахунку голосів. Доходить до погроз. Погроз прямих до як вам сказати, що людина, яка проводить, рахує, ми всі за нею підраховуємо, вона от рахує, потім якщо хтось щось крикне, образить її, вона залишає свою роботу, відходить в сторону. І годинку-дві вона вже не працівник комісії не може виконувати свої обов'язки. Я вважаю, що без втручання правоохоронних органів робота територіальної виборчої комісії неможлива. Люди не всі розуміють ситуацію, яка на даний час склалася. Всі думають, що хоче бути фальсифікація виборів. Це насправді не так. І ми для того, щоб встановити істину цих виборів. Як ото вже проходить? Ми стараємося діяти в рамках закону. Люди сидять у залі, вони кричать, да, нам важко. Ну, а що робити? На то вони і місцеві вибори. Люди показують свої емоції. Комісія старається зробити все, не звертати уваги. Да, моментами ми відволікаємося, щоб зробити зауваження. Ну, якщо люди не реагують, то як вам сказати, вони мають самі сісти, слухати, мовчки дивитися, не пресувати комісію. Стати з боку і наблюдати. Якщо люди не наблюдають, не розуміються, ну як ми достукаємося до їхньої свідомості. Ба більше, кожного дня члени комісії працюють в атмосфері криків, шуму та намагань перешкодити процесу перерахунків голосів. Чому це відбувається? Рішення не набрало. Всі присутні в залі, будь ласка, не чиніть тиск на членів ДВК. Ваші крики, ваші вимоги ми розцінюємо як моральний тиск. Повірте, нам працювати важко. Шановні члени комісії, а кінці інші замовлення? На сьогоднішній день скажу вам, що ми побачили багато порушень, грубих порушень виборчого законодавства. Голова комісії призначає засідання на 11 годину, розпочинає її о 5 годині. Тобто фактично нічого не робиться перерахунок. О 3-й, о 5-й годині в нас розпочинається комісія. Поки йде реєстрація, це година. І потім починається перерахунок. Це фактично затягування самого процесу. Щоб ми не дійшли до того, що є дійсно порушення, грубі порушення, щоб це приховати. На коліні написано рішення суду, яке не набрало законної сили, за яке під тиском наших колег, опонентів, які фактично морально дискредитують комісію. Зараз триває перерахунок, ну він і зараз саме триває на дільниці 210-799. Там було виявлено ряд правопорушень, а саме ми перерахували вже бюлетні до Закарпатської обласної ради, де виявлено неправильне заповнення 32 контрольних талонів, не проставлені підписи членів комісії, не проставлені підписи людей, виборців, які отримували ці бюлетні. Також не проставлено прізвище члена комісії, який видав цей бюлетень. До Хуської районної ради, коли проводили перерахунок, було виявлено 64 контрольні талони без проставлення так само підписів виборця, підписи члена комісії, та не були проставлені номери дільниць, що ставить під сумнів дійсність цих бюлетнів.